Едем. Відчуй життя без алергії. На Росії панує не лише так звана спеціальна воєнна операція, а й культ такої, знаєте, політичної некрофілії. Сьогодні російський диктатор Владимир Путін проводив свято, смотр потішних полков, які захистили Отечество. Від кого? Від шайки урок, які йшли на Москву. Захистили ж. І, знаєте, він говорив про те, що от в таких інтонаціях радянської доби такого пафосу, що от смерть російських льотчиків – це повністю до кінця виконаний долг. Тобто, коли одні рашисти вбивають інших рашистів, це і є виконанням воїнського долга. Пам'ятаєте, як свого часу Росія нагороджувала пілотів, яких збили турецькі військово-повітряні сили? Тобто росіяни з свого часу просто незаконно зайшли в повітряний простір Туреччини, не відповідали на спроби зв'язатися з ними, щоб припинити ось це порушення повітряного простору. Так? А потім отримали ракету в сопло своїх двигунів, загинули ні за Цапову душу, і посмертно ці трупи були нагороджені званнями героїв Росії. Тобто от питання у будь-якої людини, яка не втратила критичний розум, така, за що їх нагородили? Званнями героїв Росії. За те, що їх турки завалили як куріпок на очах у всього світу. Правда, от реальний культ смерті. Маєш загинути, щоб сказали, дорогі мальчики, повністю виповнили свій воїнський долг. Зараз теж щось подібне відбувається. Оці самі дорогі мальчики заплатили своїми життями за що? За те, що захищали, даруйте дупу, Путіна від вирощеного і озброєного ним же головоріза і терориста Пригожина. Ось в чому полягає воїнський долг на Росії. Тепер ми з вами знаємо про це. На зв'язку з нами Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Ми з вами зараз будемо, з вашою допомогою, звісно, якби інвентаризувати все, що там поназбивали вагнерівці в повітрі, і не буду приховувати, будемо робити це з величезною приємністю. Отже, як повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, ми почнемо з літака, який називається Іл-22, який, я так розумію, помилково багатьма було сприйнято за транспортний борт Ан-26, через конструкцію центроплану і там пряме крило. Отже, що таке Іл-22 в структурі російської військової авіації? Іл-22 – це загалом літак виконує дві функції. По-перше, він може бути таким повітряним командним пунктом, але це залежить від модифікації. Або може бути літаком-ретранслятором. Наприклад, він може передавати сигнали і отримувати сигнали і керувати розвідувальними безпілотниками, які літають в глибині нашої території. Дальність прямого зв'язку з безпілотником не перевищує 200 кілометрів, якщо з землі ним управляти. А якщо підняти на висоту, то можна цю дальність трішечки збільшити. А такі літаки, вони десь на 4-5 тисячах метрів працюють. Тому він виконує подвійні функції, залежно від апаратури, яка встановлена у нього на борту. І, звичайно, що на цьому літаку багато фахівців. І, до речі, це, значить, його, просторіччі називають літак, а офіційно це називається повітряний корабель, і його командир не нижче від підполковника за званням. А основна маса офіцерів на борту – звання капітана-майора. Там може один-два старших лейтенанти. Так що втрати тут у росіян не лише в матеріальній частині, скажімо так, а в дуже кваліфікованому персоналі. Я би це додав до загальних втрат. І ось, ми з вами бачили відео, як падає цей Іл-22. Я не бачив там парашутів, хоча я розумію, що в системі військової авіації, мабуть, є така можливість залишити падаючий борт. Що вам відомо, хтось врятувався з цього літаючого командного пункту?
Всі джерела – російські, українські, незалежні – чітко кажуть, всі 10 членів екіпажу, тобто 5 чоловік льотного екіпажу і 5 операторів встановленої на борту апаратури, всі загинули. Всі 200, як кажуть. Да? Ніхто не врятувався і, судячи з того, як мотало цей літак, то там ніхто і не міг. Там двигуни відривалися від крила. Не те, що там ти міг дістатися до дверей, відкрити двері, як звичайному пасажирському літаку, і по одному випригнути з цього літака. Ну так, звісно, фізично такої можливості немає, безумовно. Тобто 10 тіл старших офіцерів Російської Федерації мінус їхня присутність на українському фронті. А стосовно самого літаючого командного пункту, як багато таких машин на озброєнні Російської Федерації? Ну, є різна інформація, десь не більше десятка таких машин, наскільки я знаю. Значить, на початок агресії було 12 літаків, а мінус один – 11, і писали в жовтні минулого року, що десь наша протиповітряна оборона зачепила ще один. Як зачепили, невідомо. На аеродром він сів, але чи літав після цього, ну, історія мовчить, промовчує цей факт. Тобто зараз активних залишилося 10. 10. Ну, ми з вами можемо констатувати, що це таке відчутне послаблення для воєнно-космічних сил Росії? Ну, скажімо так, запас таких літаків в них є. От все залежить від того, в якому вони стані. Якщо це один з небагатьох, ну, наприклад, літаючих радарів в них 7, але оперативно працюють 2-3. От. Якщо зараз в них 10, а ці літаки мають літати по всьому фронту, наприклад, якщо вони беруть участь в управлінні крилатими ракетами «Калібр», наприклад, чи «Х-101», да, то їх має не менше 4 літати. Один з них збитий – це вже відчутна буде втрата, тому що одночасно вони більше 3-4 літаків не можуть тримати в повітрі. А що вам відомо про те, що от цей Іл-22, командний пункт, працює в спарці з літаком далекої радіолокаційної розвідки, який називається А-50, так? І як втрата такого тандему позначиться на здатності Російської Федерації контролювати повітряний простір? Ну, вони ж втратили тільки один елемент, і поки що невідомо, крутився там поряд А-50 чи ні. Я не думаю, що вони працюють у зв'язці, хоча значить, технічно це така можливість є, бо загалом А-50 досліджує інформацію в повітрі, і він може працювати як по повітряних, так і по наземних цілях. Після цього через Іл-22 інформація може транслюватися наземним військам. Тобто зараз в розпал нашого наступу втрата цього літака та ще й в районі активних бойових дій може спричинити серйозні проблеми для росіян. Вони мають зараз замінити цей літак. Новий екіпаж має познайомитися з районом бойових дій, вивчити всі таблиці радіозв'язку з відповідними підрозділами. Тобто це дошкульна така. Скажімо, прямо вагнерівці молодці. Вони постаралися разом з ППО Брянської Народної Республіки. Вони внесли активний вклад у визволення, так би мовити, українських земель. Розумію ваш тролінг, розумію. Але я так розумію, що цінний не лише там сам по собі, там сам літак, планери, все таке інше. А та апаратура, якою він нафарширований, та от які можливості у росіян відновити цей потенціал, та ще й в умовах санкцій, чи можливо у них є запас ще з радянських часів, який дозволяє це зробити? Ну, літаки це не випускається. Цей літак взагалі був вже переобладнаний з цивільного літака. Він випускався як салон. А потім, власне, цей літак, я кажу про збитий літак. Після цього його орендував Афганістан і на ньому літав афганський король Мухаммед Захіршах. Ну, поки Радянський Союз не змінив форму правління в Афганістані на свої гори. От, значить, а після цього, лише після цього літак повернули Радянському Союзу і переобладнали з Іл-18 на Іл-22М. От. А зараз росіяни вже не можуть відновити цю апаратуру, бо це зроблено було дуже давно, і я не думаю, що існує можливість
відновлювати весь цей комплекс. Можливо, тільки ремонтувати ті, що літають. Зараз їм потрібно буде негайно вводити в стрій один з запасних літаків цього типу. Ну, а так, але ви добре охарактеризували, що вони втратили цілий літаючий комплекс. А з чого збили цей Іл-22? Ну, панцир. Він може досягти, значить, ні оса, ні стріла, в них була стріла 10, значить, навряд чи вона дістане цей літак. Там по висоті, досяжність по висоті мала. А от панцир в нього по висоті, він дістає 15 кілометрів, хоча б рекламно, в рекламних даних. Але цей літак теж не літав не на 15 тисячах, а значно нижче. І ракета в нього потрапила серйозно, бо в нього відбило всю хвостову частину. Звичайно, вона мала навестися в двигун, але чомусь влучила в хвостову частину, і літак просто зламався негайно в повітрі. Слухайте, ну вагнерівці ж не могли не розуміти, що вони збивають не бойову машину в класичному варіанті, та яка буде там їх бомбардувати чи запускати ракети, а вони збивають цілий командний пункт. Вони ж свідомо це зробили. Ні. Це цікаво. Так, це цікаво. Ви ж читали, мабуть, що коли у цього, значить, Пригожина запитали в штабі ППО, ну нащо ви це зробили? Він сказав, та просто один дурень, значить, з ППОшників збивав все, що літало в тому районі. Боже, як прекрасно, слухайте, це справді. Та? Тобто, це звучить як музика, і, до речі, таку реакцію я от так роздумував, коли дізнався про це там десь 25-го, да? чи 25-го, чи вчора, значить, і подумав, що цей факт треба використати в нашій ПСО. Розумієте, це ж можна просто демотивувати велику кількість людей різних фахів. Такими не ініціативою, а як то... Такими діями, хаосом. Хаосом. Все одно в російській армії. Такою реакцією, розумієте, що можна сказати, дивіться, значить, льотчики, які літають над власними військами, да? Вони ж можуть бути збиті, і вже не перший випадок, да? Слухайте, я от що думаю, це ж деморалізація в принципі, так? От Пригожин, який сказав вже після цього перформансу, який він влаштував, він сказав, нічого, так всіх взбодрілі. Це ж чують родичі цих отих дорогих мальчиків, майорів, полковників, підполковників, яких просто Пригожин вбив, так? І він спокійно говорить, нічого, так всіх взбодрілі. Отака історія на Росії розгортається. А хаос в стані ворога – це справді завжди приємно. Вибачте, я вас переб'ю. Те, що чують родичі загиблих – це одне. А те, що чують діючі пілоти повітряних сил і екіпажів – це геть інша реакція. Але, знаєте, мені нагадала ця історія збитків. Вони розуміють свою вартість як людей. Та ні, немає там давно жодної вартості. Ні, це ми знаємо. Але вони мають особисто, кожен з них, знати, яка вартість його власного життя. Напряму впливає на його бойову ефективність. Чи він буде викладатися, чи він буде таким, знаєте, італійською забастовку. На забастовку вони, я думаю, не підуть, але вартість свого життя вони оцінили під час того, коли активно використовували свою фронтову авіацію і просто щодня бачили, як не повертаються їхні колеги на аеродром. Та в Київській, над Київською областю, над Харківською областю, я думаю, вони це вже оцінили давно. Скажіть, будь ласка, наступне, що я хотів запитати, це те, що мені нагадує ця історія із збитим Іл-22 цілим російським командним пунктом, історію збитим малайзійським Боїнгом. Тобто, теоретично, збиваючи все, що летить в повітряному просторі над Росією, вони могли завалити ще один, умовно, малайзійський Боїнг чи будь-який цивільний борт, який пролітав в тому районі. Абсолютно пряма аналогія, але розумієте, яка ситуація? Там придурок сидів за цим, за буком, оператор бука, да? І тут придурок.
Тобто це просто можна скласти уяву про тих, хто складає основу, значить, операторів зенітно-ракетних комплексів Росії. Да? Давайте, давайте далі продовжувати, продовжувати ці удари та росіян один по одному. А скажіть, будь ласка... Дозвольте вас перебити, да? Знову, так, будь ласка. А в Брянську, да, а в Брянську та ж сама історія. Там теж, значить, оператор теж наваляв аж 4 своїх літальних апарати, да? Це, слухайте, це нам історія розкаже згодом, хто кому там наваляв. Мені... зараз така позиція, да? Зараз... І ми маємо, да, в нашій ІПСО ми маємо застосовувати саме таку позицію. Ну да, ми з вами розуміємо приблизно, що відбувається. Слухайте, а як ІКАО на всі ці фокуси реагує? Що вам відомо на території? Я от інколи дивлюся флайт радар, і я відкриваю, що так виявляється, у них там трафік над Росією триває, вони знищили трафік над Україною, над нами вже не літають, там міжнародні рейси, а над Росією літають. А як ІКАО ставиться до того, що в повітряному просторі дурний оператор панциря може збити будь-що, що летить? Можливо, час припиняти будь-які транзитні перельоти над Росією? Ну, тут важко сказати. Знаєте, міжнародні організації, вони такі дуже забюрократизовані і дуже інертні. Але зараз Росію при найменшій можливості облітають. От, наприклад, да, вже є деякі траси, наприклад, інколи з Європи летять деякі маршрути, прокладають навпаки, не через Росію, а в протилежному напрямку. От, ну там через північ Канаду якось так летять, да? От, тому це вже міжнародні авіаційні компанії якимсь чином реагують, відносять від Росії маршрути далі на північ, на південь, за будь-якої можливості. А крім усього, це ще й фінансові втрати, бо прольоти – це гроші. За кожний проліт авіакомпанія має платити російській компанії, російській організації Росаероруху, чи як він якось в них називається. Ну і коли люди розуміють, що будь-який борт можуть збити буком там чи панцирем, я думаю, що комфорту не додається ані пілотам, ані авіакомпаніям. Слухайте, йдемо далі. Ми з вами домовилися проінвентаризувати, що там нащолкали ці вагнерівці. Значить, повідомляє речник Військово-повітряних сил України про те, що вагнерівці знищили 2 бойові гелікоптери, один типу Мі і один К-52. Це знаменитий алігатор, так? Один військово-транспортний гелікоптер Мі-8 і ще один Ребівський Мі-8. Тобто, слухайте, назбивали, в принципі, як за такий короткий перформанс достатньо багато. Давайте це прокоментуємо. А що це означає з точки зору втрат російської армії? Ну так, да, дійсно назбивали непогано. Ви першим назвали К-52. Так в нього влетів замкомандира ескадрилі, бо будь-який льотчик не погодився наносити удар по своїм. Да? От. А це звання підполковник-майор. Це теж не старший лейтенант летів, да? Це льотчик першого класу. У нас тут старшого лейтенанта з Київського водосховища виловили, рік плавав. Ну, це да. Це значить, ну вони так, значить, це був перші масовані нальоти. Да? І навіть тоді старші лейтенанти були відносно рідкість. От, мабуть, це був оператор, от, а не пілот. От, щодо збитих, то чітко уламки валяються на землі від 3 гелікоптерів. О, від 2 гелікоптерів і літака. Один К-52, один Мі-8 МВТП, хоча має бути МВТР. От, значить, і гелікоптер. Ну, гелікоптер – постановник радіоперешкод. Всі інші, вони були пошкоджені і здійснили аварійні посадки. Ну, фактично, там екіпажі вціліли. Але по людських, якщо взяти 10 плюс, значить, 3 з 4 з екіпажа гелікоптера-постановника радіоперешкод, плюс екіпаж К-52, 15 чоловік – в списках не стало на концерт до цього, до Кобзона. От, чи, як зараз вони кажуть, вічного польоту.
Непогана результативність, справді, але поясніть, поясніть наступне. Вони настріляли, значить, гарно настріляли. Не можу не поставити п'ятірку в старій п'ятибальній системі. Ну, слухайте, шайка бандитів добре порозважалася по дорозі на Москву. Але поясніть наступне. К-52 – це ж основна така ударна сила гелікоптера російської фронтової авіації. Він абсолютно незахищений, якщо... Навіть катапультуватися не встигли пілоти. Ну, його, мабуть, застали, розумієте. Там дуже потужна бортовий комплекс оборони. Ракетою його збити, дуже важко, скажімо прямо. Якби були наші гелікоптери, так використовувалися, як вони К-50 використовують, то їх би вже, мабуть, взагалі не залишилось. У них дуже потужний протиракетний комплекс. Там і станції попередження, і станції відведення ракет, і різні види пасток, які відстрілюються. Але тут він, вочевидь, летів, не включаючи цей бортовий комплекс оборони. І отримав. От. Ну, всі інші, мабуть, включили цей комплекс, бо ще... І теж отримали. Теж отримали. Так. 3-4 гелікоптери ще були пошкоджені і сіли на аварійні посадки. Там пишуть, що вони були збиті, але уламків на землі нема, так що це поки що під сумнівом. Угу. Так. Слухайте, але стосовно К-52, ви кажете, що його ракетою важко збити, але ж наші збивають К-52. Ну, значить, груповий пуск, наприклад. Три ракети запустили, дві вони відбили, третя попала. Крім того, зараз йде такий, як би це сказати, значить, є можливість збивати його снарядами або стрілецькою зброєю з кулеметів. Отоді він беззахисний реально, бо в нього практично тільки ванна така, титанова броня, яка захищає льотчиків по пояс. Вище пояса кулею з автомата пробиваються обидва бічних скла або пробиваються капоти двигуна. Слухайте, непогане технічне рішення, коли захищається титановою ванною все, що нижче пояса, а голова не захищається. Можливо, вона не є важливою в структурі воєнно-космічних сил Російської Федерації, але як би то не було, це на користь, власне кажучи, йде. І ми це побачили на прикладі того, як вагнерівці поназбивали купу металобрухту, яка літала над їхніми головами. Шкода, справді, що перформанс тривав так недовго. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.